Курс від МБУ, долар подешевшав. У вівторок, 1 серпня, Національний банк України, НБУ, встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні 25,85. Про це повідомляє НБУ. Таким чином, долар подешевшав на 6 копійок, євро подорожчав на 14 копійок, до 30,31 ГРН. Курси валют. 100 доларів США – 2585 – 4789. 100 євро – 3031 – 9911. 100 польських злотих – 713,5 – 1272. 10 російських рублів – 4346. 100 швейцарських франків – 2669 – 2412. 100 юанів – 384 – 3023. З 31 березня 2015 Національний банк змінив порядок встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют і механізм його розрахунку. З цього дня офіційний курс гривні встановлюється в кінці робочого дня і починає діяти з наступного робочого дня. За матеріалами сайту news.com.